Близько 30 років тому у життя цих чоловіків увірвалася афганська війна. Свій інтернаціональний обов'язок солдати з Полтавщини виконували в різний час у різних куточках цієї країни. Моя служба розпочалася в 86-му році із квітня місяця. І закінчив я службу в радянській армії у травні 1988 року. Попав я в Афганістан в віці 18 років і служба проходила 22 місяці в місті Кандагар, Республіка Афганістан. Сьогодні це вже не ті 18-річні юнаки, а справжні герої, які пройшли афганське пекло. Згадувати ті часи, кажуть воїни, важко, особливо через те, що багатьох їхніх побратимів вже немає в живих. Нас з Полтавської області разом служили три чоловіки – Бабіченко Григорій і Панімаш Сергій, які зараз покоїться, царство небесне їм, з Рябінківського району, я з Семенівського району. Зараз от з Кандагара мого призову залишився тільки я. На сьогоднішній день у Полтавському районі мешкають 250 воїнів-інтернаціоналістів. 136 з них воювали в Афганістані. Аби допомагати вирішувати проблеми, з якими вони зіштовхуються у повсякденному житті, у 2014 році свою роботу відновила районна спілка ветеранів Афганістану. Ми відновили роботу, тому що є нагальні і самі основні питання – це соціальний захист учасників бойових дій, сімей загиблих, інвалідів. І ці питання на сьогоднішній день дуже актуальні і потребують якомога більшої уваги і допомоги цій категорії осіб. Розуміючи, що таке бути на передовій під кулями ворога, воїни-інтернаціоналісти сьогодні є активними помічниками бійцям на сході України. Члени нашої спілки за власні кошти, як кажуть, забезпечували наших учасників АТО всім необхідним. Одним із таких і є Сененко Олександр Гаврилович, який нагороджується медаллю за благодійність. Цього дня з рук керівництва району воїни-інтернаціоналісти отримують грамоти та подяки, а ще пам'ятні медалі від президента України.